В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Архітектурно-історичне надбання одеситів продовжує руйнуватися. У будівлі 19 століття на Соборній площі звалився карниз. Розбите асфальтове покриття тротуару, сходів, гори, сміття і струмок з каналізаційних вод. Так виглядає прохід до моря по вулиці Каманіна. Одеська шахрайка нотаріус переоформила на свою людину квартиру померлого громадянина для подальшого продажу. Подільників затримала поліція. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 14 одеситів. В цілому з початку епідемії в Одесі зареєстровано майже 66 тисяч випадків COVID. За даними, на 14 липня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 63 пацієнти, з них 27 осіб в стані середньої тяжкості. У важкому стані 36 пацієнтів, з них один хворий підключений до апарату ШВЛ. Нових випадків у дітей не зареєстровано. За минулу добу від коронавірусу одужали 13 одеситів. Продовжують хворіти 304 людини. В Одесі триває деревопад. Ніхто не оновлює дерева. Так, на торговій в центрі міста чергове дерево звалилося на автомобіль і розбило його. Свідком події стала наша кореспондент Любов Атанасова. Величезна гілка впала на припарковану Toyota Corolla. На місце приїжджали патрульні, рятувальники і міськ Зелентрест. При цьому ніхто з них нічого не зробив. І величезна гілка впала на перехрестя між генерала Цвітаєва і Високим провулком. На місце виїхали співробітники міськ Зелентрест. Поки вони звільняли проїжджу частину, водії об'їжджали цю ділянку дороги. Не так давно в нашому регіоні пройшли престижні масштабні міжнародні військові навчання «Сібріс». Ні на їхнє відкриття, ні на закриття міський голова Труханов запрошений не був. З представників мерії на захід було запрошено тільки секретаря міськради від «Слуги народу» Ігора Коваля. Про це повідомив телеграм-канал «Часник». На думку видання, міжнародні партнери вважають Труханова токсичним. У Грибівці Одеської області приватний гелікоптер, сідаючи на узбережжі, ледь не покалічив відпочиваючих і зруйнував кемпінгове містечко. Відпочивальники розбили кемпінг біля морського узбережжя в Грибівці і облаштували зону відпочинку. Як раптом побачили вертоліт, що наближається з боку моря. Сильні потоки повітря від його лопасти підняли парасолі і розірвали намети. Уламки летіли прямо на людей. Виклала відео і повідомила про це на своїй сторінці Facebook потерпіла Юлія Цуб. Вона пише, від потоку вітру у наших сусідів намети зрівняло з землею. І хлопчика, який перебував в одній з них, ударило кріпління. Зламана парасолька з шаленою швидкістю летить в нашу сторону. Пробиває намет і летить в мого сина і мене. Слава Богу, нікого не зачепила. Побігла на гору до горе-пілота, але не почула від нього вибачень за те, що мала не сколічив людей, ні матеріального відшкодування за рваний намет. Також, за її словами, сусіди в той же день поїхали, бо їхні діти були налякані і все майно пошкоджено. Сім'я Цуб теж збиралася перервати відпочинок, адже через маневри вертольота намет порвався. Але вирішила все-таки залишитися. Над пошкодженням натягнули тент. А вертоліт прилітав кожен день, привозив свого господаря, але вже з боку поля, додала Цуб. Потерпілим сказали, що він доставив когось із Одеси, але уточнити ім'я людини відмовилися. За даними Державного реєстру повітряних суден України, вертоліт Єврокоптер ЄС-155Б1 з реєстраційним номером UR-ICH належить відомому одеському бізнесмену, засновнику фармацевтичної компанії «Інтерхім» Анатолію Редеру. Політика місцевої влади зі знищення історичної архітектурної спадщини успішно реалізується. Чергове обвалення сталося в самому центрі міста на Соборній площі. Пошкоджено будівлю 19 століття.
У будинку номер 2 на Соборній площі обвалився карниз. Метрів 15 дерев'яної конструкції, покритою товстим шаром штукатурки. Частина її висить і ще буде падати. При обваленні пошкоджені два кондиціонери і вивіски закладів на першому поверсі. Постраждалих немає. Будинок Фелікса Рокко споруджено в 70-х роках 19-го століття, і як багато старовинних будівель, не отримувався належним чином. Велике обвалення було передбачуваним, але йому могли запобігти. Раньше, где-то с месяц, может быть, два назад, падал небольшой относительно кусок. Это вам лучше поговорить с ЖЭКом, с дворниками ЖЭКа, потому что тогда дворник около магазина продуктового, было какое-то ограждение, я помню. Состояние этого карниза, да, достаточно... Давно. Он, конечно, вы же видите, требует ремонта, что говорить. Если уже упало, уже требует ремонта, тем более так глобально упало. Надо ремонтировать. Піклуватися про стан будинку за договором повинна керуюча компанія «Ренесанс». Слово походить з латинської мови, де означає «відродження». Смішно і сумно. А скільки ще таких будинків в місті? Відроджувати їх нікому. У місцевої влади завжди знаходяться причини відмовити в реставрації або навіть звичайному ремонті. Одеса руйнується. У найбільш елітному регіоні міста далеко не елітне дорожне покриття. Одесити скаржаться на розбиті тротуари, що ведуть до моря по вулиці Каманіна. Район Аркадії в нашому місті вважається одним з найелітніших. Всі гості та туристи, приїжджаючи до Одеси, насамперед їдуть саме сюди. Але, на жаль, похвалитися особливо нічим, адже облагороджена тут тільки центральна алея. А всі обхідні шляхи виглядають ось так. Струмок з каналізаційних вод, розбите асфальтне покриття тротуару і сходів, а також гори сміття. Ось вона, еліта, вулиця Каманіна. Привернути увагу влади до проблеми одесити намагаються на сайті єдиного центру звернень громадян. У своєму зверненні городяни пишуть, ці двоє сходів паралельно вулиці Каманіна, що ведуть від пляжу вгору до житлових будинків. Це єдина дорога, по якій і їдуть автомобілі, і йдуть люди на пляж із пляжу. Там і зараз тече каналізаційний струмочок. А після дощу вся дорога мокра, каналізація з люків тече вниз у бік моря. Незважаючи на те, що стоїть шлагбаум із збиранням грошей за в'їзд. Цю вулицю і ці двоє сходів ніколи не прибирають. І сходи одні взагалі аварійні. Плити роз'їхалися, огорожа в тріщинах і деформована. Верхня зона конструкції і так звана стіна паралельно вулиці в тріщинах і ось-ось обвалиться на дорогу. У цій зоні жодного відра і все навколо в смітті, а сходи стали громадським туалетом для алкоголіків. Ось такі чудеса відбуваються в елітному районі міста. Вкрасти квартиру померлої людини намагалася одеситка-шахрайка нотаріус. Разом з подільником вони вирішили нажитися на продажу чужої власності. Одеська поліція затримала спільників. Шахрайка нотаріус переоформила на свого знайомого квартиру померлого громадянина. Робилося це від імені покойного і нібито по його волі. Щоб провернути махінацію, приватний нотаріус від імені померлого зробила довіреність на житло на свого співучасника, що дало їй змогу внести зміни до реєстру речових справ на нерухоме майно. В подальшому спільники планували привласнену квартиру перепродати, а виручені за неї кошти розділити між собою. На роботі і вдома у затриманих поліція провела обшуки. Вам запропоновано надати слідству перечислені в ухвалі речі та документи. Вилучено докази злочинної діяльності. На квартиру накладено арешт. За результатами досудового розслідування, яке проводять співробітники слідчого управління поліції Одещини, за оперативного супроводу працівників управління карного розшуку та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури, зловмисником оголошені підозри. Чоловіку у шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою в особливо великих розмірах, а жінці її в шахрайстві і в несанкціонованій зміні інформації, яка обробляється в автоматизованих системах. За клопотанням слідчих, Київський районний суд міста Одеси обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Замість кількох тисяч доларів чистого прибутку від продажу краденої квартири, обидва затриманих за шахрайство в особливо великих розмірах отримують від 5 до 12 років відсидки в колонії з конфіскацією майна.
У центрі Одеси бювет закривають на ремонт. Про це жителів і гостей міста інформує комунальне підприємство «Сервісний центр». У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на бюветному комплексі, розташованому Старобазарному сквері, даний комплекс не буде працювати з 15 липня по 1 серпня 2021 року. Всього на території Одеси розташовано 15 бюветних комплексів з різним горизонтом свердловин – від 80 до 120 метрів. Витрата води в одному бюветі становить 18-20 кубометрів на добу. Три гранати, понад 400 патронів різного калібру та інші заборонені предмети знайшли співробітники відділення поліції номер 2 Одеського районного управління номер 2 спільно зі співробітниками Служби безпеки України. Ящик із забороненими предметами правоохоронці виявили біля Клеверного мосту. Вони негайно викликали на місце події співробітників управління вибухотехнічної служби обласної поліції. Серед вилученого – три гранати та 7 корпусів від них, запал УЗД, 2 противотанкових гранатомети і патрони різного калібру. Їх було більше 400 штук. Зберігалися в скляних банках. Арсенал правоохоронці направили на експертизу. А відомості за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Походження всіх предметів і осіб, причетних до їх зберігання, а також обставини, за яких цей чудоскла тут виявився, поліцейські встановлюють. Згідно з чинним законодавством, подібні дії караються позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. Черговий напад на співробітницю нічного магазину стався в Київському районі міста. Чоловік напав на продавчиню з ножем. Вночі до кіоску на проспекті Небесної Сотні підійшов кавказець і попросив продати пачку сигарет. Але, судячи з усього, цікавили злочинця зовсім не сигарети. Після того, як 33-річна жінка відкрила двері, чоловік увірвався до приміщення, приставив до її шиї ножа і забрав 14 тисяч гривень і мобільний телефон. На щастя, копи затримали злочинця. Тепер йому загрожує до 12 років в'язниці. В умовах літньої спеки на воді гинуть люди. Вранці в місті Одеси поруч з причалом 145 в морській воді виявлено тіло людини без ознак життя. Про це повідомили у прес-службі ДСНС. Їх співробітники о 9 годині за допомогою човна вилучили потопельника з води. Дані особи встановлюються цього ж ранку об 11 годині в річці Дунай на 93-му кілометрі. Черговим прикордонної служби під час спостереження виявлено у воді тіло жінки, пошуки якої тривались 12 липня. Загиблу людину водолазами ДСНС вилучено і транспортовано на берег. У місті Чорноморського о 7 годині рятувальники розпочали пошуки чоловіка, який під час підводного рибальства напередодні зник у морі в районі яхт-клубу по вулиці Набережній. Пошуки комунальної рятувальної служби Чорноморська протягом минулого дня результатів не дали. Водолазами ДСНС о 14 годині 15 хвилин тіло потопельника було виявлено на відстані 150 метрів від берегової лінії і вилучено. Під час пошукових робіт було обстежено 5 тисяч квадратних метрів дна і 6 квадратних кілометрів водної поверхні. О 10-й ранку надійшло повідомлення, що в озері Небо Фонтанської територіальної громади вийшов на човні в воду і не повернувся 55-річний рибалка. Рятувальники проводять обстеження берегової лінії з метою пошуку людини. З початку року на Одещині вода вже забрала життя 16 людей. Аби не стати наступним, потрібно дотримуватись елементарних правил безпечної поведінки на воді, щоб приємний літній відпочинок не був затьмарений трагічною подією. На своїй сторінці Фейсбук еколог Іван Русєв розповів про комарів-дзвонців. Після затяжних дощів і спеки на Тузлівській Амазонії миттєво з'явився масштабний повітряний планктон по всьому горизонту лиманів і Чорного моря. Неначе клуби диму піднімаються вгору, скупчення комах висотою, що досягають 50 метрів від землі. Це мільйони-мільйони комарів-дзвонців, чисельність яких в Національному природному парку Тузлівські лимани обчислюється мільярдами. В день, особливо в спекотну погоду, комарів немає. Вони ховаються під листям у сирих місцях. З'являються зазвичай ввечері, особливо в безвітряну погоду. І не слід лякатися кількості таких комарів. Ці крихти з пухнастими вусиками зовсім не є небезпечними. Вони то й кусати не можуть, на відміну від своїх побратимів настирливих кровососів, комарів яких в цьому році незліченна безліч. Харчується комарик лише на стадії лічинки – детритом.
паразитом і мікроорганізмами. Дорослі особи комара взагалі не харчуються. Їх ротові органи недорозвинені, тому говорити про укуси цих комарів не доводиться. Але якщо хірономіди не дуже відомі, то вже їх лічинка знаменита. Це знаменитий мотиль. Багатьом видам птахів комарів теж приносять задоволення як живільний корм. Життя цих комах – ще одне з численних проявів унікального життя навколо нас, яке треба розуміти, любити і оберігати. Наш обосновин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34-00-76. Гарних вам новин, чудового настрою. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 15 липня в Одесі сонячно, вітер східний 2-6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 22-24, в день 27-28 градусів тепла. Температура морської води 24 градуси.